спочило воїна твого, представленого Антона, Христе Боже наш. Разом вступили ще на той час в бригаду Азов. Разом проходили службу в 3-й роті. Знаю, як вірний побратим, який ніколи не залишить в біді, завжди прийде на поміч. Завжди. Це навіть не обговорювалось. Завжди рвався в бій. Завжди був один з перших. Кажу вам, хто слово моє слухає, і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейде від смерті до життя. Ремонтували техніку, яка виїжджала на нуль, вивозила хлопців, швидкі допомоги. Останнім часом, наскільки я знав, він займався і був номер обслуги мінометної батареї. Він приймав безпосередню участь в бойових діях з мінометом і був водієм. Загинув він, вивозивши хлопців з БПЛА на позиції і потрапив в ефтивідрон. Він був патріотом, він завжди хотів, аби земля наша була вільною, аби ми всі вільні були. І він хотів закінчити цю війну тут і зараз, аби наші діти вже не воювали. Він дуже хотів сім'ю, він дуже хотів дружину і дітей. Сьогодні ми прощаємося з одним із світочів українського народу.